власне, хто переможе? Лицар може перемогти дракона в тому випадку, якщо він встигне до опівночі, тобто до 24 годин, відрубати всі голови дракона. Тобто ми будемо вводити кількість годин та кількість голів дракона і отримати власне результат, чи переможе дракона лицар, чи він його, на жаль, не переможе. Власне, правильним кодом, який буде дійсно працювати, ви можете його побачити приблизно за мить на екрані. Ось таким чином він буде виглядати. Власне, після цього ви можете подивитися, роздивитися, зрозуміти, чому воно працює так, а не інакше. Ну, а ми, власне, можемо переходити, ось так виглядає код. Ну і, власне, ми будемо переходити до наступного нашої лекції.